боявся цього нічого. Він просто йшов і захищав Україну. 23 червня у столиці попрощалися з воїном азовцем, кулеметником 2-ї роти оперативного призначення 2-го батальйону ОЗСП «Азов» Костянтином Істратовим на псевдо «Граніт». Сестра загиблого розповідає, що на війну брат пішов ще у 2015 році. І це попри те, що «Граніт» мав так званий «білий квиток». Мій брат «Граніт» Істратов Костянтин Анатолійович, коли перейшли на Донбас воювати, АТО, як називається, він туди пішов. Хоча у нього був білий квиток, що він не підлягає службі. І він в останній день сказав мені, я йду на війну, я йду в АТО. Я кажу, з чого ти йдеш? У тебе є робота, у тебе все. Чому ти йдеш? Ти ж можеш не йти. Він мені каже, тому що щоб ти ходила спокійно по цій землі, і щоб твої дітки ходили спокійно по цій землі. Повномасштабну війну «Граніт» зустрів на Донеччині. Під час боїв в оточеному Маріуполі на правому березі він вивів свій особовий склад з оточенням та довів до Азовсталі без втрат. За це «Граніта» нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. У травні минулого року всі оборонці Азовсталі виконали наказ вищого командування про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону і припинення оборони міста. Так почався почесний полон. «Граніт» разом з іншими побратимами потрапив до виправної колонії в Оленівці. Торік у ніч на 29 липня Росія вчинила теракт проти військовополонених. У бараці, де перебували українські воїни, відбувся вибух. В результаті чимало військових загинули. То, щоб він знав, що він може загинути в бою, це він був би... Я сказав, гордимся, що він загинув, а то, що їх закрили, завели, закрили і тупо підірвали тварюки. Це країна-терорист, Росія, країна-терорист, їх там закрили просто і підірвали. Я не вірила до останнього. Мати «Граніта» про загибель сина дізналася майже через рік. Жінка довго була в окупації на Херсонщині і досить важко перенесла переїзд. А тому трагічну звістку від неї довго приховували. Ми єлі вивезли з окупації. Вона теж дуже тяжко перенесла дорогу після окупації. Вона потеряла пам'ять. Ну, ми її встановили. Я казала, що він в полоні, що він вернеться живий, раді нього він при. Я знала, що вже може його нема. Ну, я й не казала, тому що я знала, що це вона не видержить. Отак рік почти пройшов. Побратим Богдан на псевдоговор воював з «Гранітом» пліч-опліч. Після повернення з чергового бойового завдання по військових відкрив вогонь російський снайпер. «Граніту» я безмежно вдячний за те, що він врятував мені життя. Снайпер промахнувся і менше секунди друга куля прилетіла мені в ногу. «Граніт» надав мені допомогу. Допомога була якісна. Це врятувало мені життя. Воїном з великої літери та патріотом України запам'ятала «Граніта» і подруга дитинства Яна. Це мій друг дитинства. Вони жили в 2-му під'їзді, я в 4-му під'їзді. І, звісно, ми дружили з самого малесенького. Це такий патріот з великої букви, який от для нього було в першу чергу, мабуть, навіть даже не сім'я, а в першу чергу для нього це країна була сама така любов і жага. От саме до своєї країни. Це був заядлий патріот. Поховали «Граніта» у Києві на алеї героїв на лісовому кладовищі.